Підуть під 11-м номером. Номер 9. Грає Владислав Камилюк. Номер 11. А от і будь ласка! Тільки на заміна сталася. Я ж вітаю цих голів. Перший гол після повернення Романа Санчара. Соломіка забиває Донецький клуб. Стрима на радість. Це такі наставника олімпійців. Радість полювальника на члена. Публіка такі присутня. І всі заміни так дуже швидко, як ми це розіграли. Дуже швидко забили. М'яч улітає в цій горі. Подивіться за комбінацію. Ну тут м'яч вдало відскочив в цій ситуації і дав можливість пробити поворота Владиславу. Ну просто яке може бути ще краща поява на футболі.